Доброго дня, шановні слухачі конференції, вітаю вас. Отже, сьогодні тема нашої конференції – це інклюзивна освіта, робота з нормативною документацією. Тема моєї доповіді – це корекційна робота з дітьми з синдромом Дауна, основні напрями розвитку та ведення документації. Прошу вас для перевірки зв'язку, чи все добре з зображенням і гучністю, написати мені в переписці «Вітаю», щоб я бачила, що все гаразд. Так, чекаю на ваші відповіді. Так, все, є. Дякую, пані Світлана. Є, все, дякую вам. Отже, хочу з вами познайомитись. Я є спікером освітнього проєкту «На урок» щодо інклюзивної освіти. І сьогодні, сподіваюся, що для когось я буду новою вже людиною, тобто приєднуються до нас нові колеги. І рада буду бачити тих, хто вже не раз слухав мої доповіді. Отже, мене звати Салецька Людмила. Я вихователь соціальний по роботі з дітьми з інвалідністю вищої категорії. Працюю я в державній реабілітаційній установі, Центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю ПРОМІ. Ми знаходимося у місті Вінниця. І я працюю в цьому центрі більше 21 року. Отже, постійно працюю з дітками з певними різними нозологіями, тобто дітей виставлені діагнози. Є у нас група ризику, це дітки до 3-4 років, які ще не мають встановленої інвалідності, але мають певний діагноз, який потім може призвести до інвалідності. Тому ми працюємо з такими дітьми на випередження. І отже, багато різних діток у нас, вік іде від 0 до 18 років. Дітки приїжджають до нас зі всієї України, багато є, звичайно, і Вінниця, Вінницький район, Вінницька область, але і дуже багато діток приїжджає. І майже кожного разу у нас є 6-8 первинних діток, які приїжджають до нас вперше. Отже, коротенько план мого виступу. Які особливості формування та розвитку дитини із синдромом Дауна необхідно врахувати для успішної роботи корекційного педагога? Друге, навіщо потрібно спеціально займатися з дитиною? Третє, як займатися з дитиною? Четверте, методика проведення дидактичних занять. П'яте, практичні поради проведення занять і ведення документації. І в кінці буде невеличкий висновок, і пару хвилин я залишу на відповіді на ваші запитання. Отже, хочу почати свою розповідь. Рівно тиждень тому було 21 березня, і в цей день відзначається, проводиться Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Чому саме обрали цю дату? Тому що у дітей з синдромом Дауна є трисомія по 21-й парі хромосом. Отже, тому і вибрали саме цей день – 21.03. Взагалі, хочу відзначити і зауважити, що синдром Дауна – це не захворювання, це генетична особливість. Раніше існувала така думка, що дітки з синдромом Дауна народжуються у батьків, які вже мають вік 40 і так далі, і старше. Але працюючи з дітками такої особливості, маю досвід того, що молоді пари, і чоловік, і жінка, і дитина первісток, і тут така хромосомна аномалія, такий хромосомний збій, і дитинка з синдромом Дауна. Тому немає сталої такої визначеної причини, чому саме з'являються такі діти. Але зараз
дуже багато жінки обстеження проходять під час вагітності і спілкуючись з мамами, які приходять до нас, то дуже багато є мам, які вперше дізналися, що ось така дитинка вже після народження. Тобто проходили всі обстеження і в кінці все ніби мало бути добре, але народжується дитинка і їй ставлять такий діагноз. Тобто ніхто не застрахований від такого і, звичайно, ці діти, вони особливі і недаремно їх називають сонячними дітьми, тому що дійсно вони дуже веселі, теплі, люблять спілкуватися, люблять обійми і діти дійсно світлі. Зараз дуже чудовий процес інклюзії відбувається. Дітки з синдромом Дауна відвідують звичайні садочки в інклюзивних групах, відвідують школи в інклюзивних класах. Потім вони влаштовуються на роботу. Є дуже багато прикладів, коли люди з синдромом Дауна влаштовуються в Україні і працюють. Отже, дуже важливо для батьків і для нас, для суспільства, для нас, педагогів, які готують цих діток до життя, вони мають дійсно змогти влаштуватися у житті. Вони мають навчитися у побуті обходитися майже самостійно. Вони не повинні сидіти вдома і приймати участь активно у суспільному житті. Отже, це наша така важлива місія – підготувати дітей до дорослого життя. Чому нам потрібно особливо займатися з дітками з синдромом Дауна по-особливому? Тому що для цих дітей не тільки потрібно вміння розуміти мовлення і розмовляти, але й необхідно ставити мету, спланувати дії, що допоможуть досягнути цієї мети, і вміти виконувати кожну з цих дій окремо. Наприклад, дитина з синдромом Дауна, яка стає підлітком дорослим, вона, наприклад, має сходити і купити собі продукти. Для цього потрібно одягнутися по сезону, потрібно взяти гроші, потрібно взяти ключ, закрити квартиру, сходити, купити, що потрібно, розрахуватися, повернутися додому. Отже, для того, щоб це все виконати, дитина має вміти поставити мету, спланувати дії і поетапно їх виконати. Для того, щоб зрозуміти, як працювати з цими дітками, потрібно визначити їхні особливості розвитку. І саме перше, про яку я хочу сказати, це повільне формування понять і закріплення навичок. Так, всі дітки з синдромом Дауна мають певну розумову відсталість. Це може бути легка або повмірна, може бути важка розумова відсталість. Але ми маємо розуміти, що у цих діток є затримка у розвитку і фізіологічному, і руховому, і психічному, і когнітивному. Тому обов'язково це маємо враховувати. Отже, зниження темпу сприймання і повільне формування відповіді. Дітям з такою особливістю потрібно давати час на те, щоб вони зрозуміли, опрацювали те, що ви спитали, і дати їм час на те, щоб вони дали відповідь, не поспішати. Наступне – необхідність великої кількості повторень для засвоєння матеріалу. Тобто для звичайної нормотипової дитини ми пояснили, закріпили наступне заняття, повторили, ну ще одне, і дитина опанувала і знає, має навичок, має знання. Дітки з синдромом Дауна, на жаль, повинні багато разів повторювати, закріплювати матеріал. І
Особливо, якщо ви вже бачите, що в дитини сформований навичок, вона вже оперує поняттями, вона розуміє це, але постійно маєте повторювати, тому що маю досвід такий, що дівчинка, яка і розмовляла, і працювала гарно, додавала, віднімала під час того, що дуже довго була вдома, майже перестала розмовляти, майже ті навички, що були, були майже всі втрачені. Тому обов'язково, коли дитина, нехай ваш учень вже дорослий, нехай він підліток, 13 років, і ви розумієте, що ось цей рівень, який він досяг, більше він вже не досягне. Так, можливий такий варіант. Але те, що дитина вже має ці надбання, ми маємо постійно їх повторювати і закріплювати, щоб вони не були втрачені зовсім. Наступне – це низький рівень узагальнення матеріалу. Діткам з синдромом Дауна важко робити узагальнення, тобто мислення теж має певні порушення. Втрата тих навичок, які виявляються недостатньо потрібними. Отже, особливо я хотіла би це зауважити щодо мовлення. Не робіть відразу, тільки дитина відкрила рота, і ви вже виконуєте, ніби зрозумівши його прохання. Ні, намагайтеся навпаки дитину до того схиляти, штовхати, щоб дитина чим більше розмовляла. Тому що, а навіщо старатися, а навіщо щось докладати зусиль, якщо мене і так розуміють. По жестам я тільки сказав першу букву і все. Тобто намагайтеся чим більше спонукати дитину до того, щоб вона використовувала вже свої набуті знання і навички. Наступне – це низька спроможність оперувати декількома поняттями одночасно. З чим пов'язано? Труднощі, що виникають у дитини, коли необхідно об'єднати нову інформацію з вже вивченим матеріалом. Ну, наприклад, ви в класі вчили кольори, вчилися сортувати, все ви батькам розказали, але вдома це можна підкріпити в побутовому занятті дитини. Наприклад, мама складає випрані речі. Давай посортуємо з тобою шкарпетки, сукні. Тут будуть червоні, тут будуть сині. І, тобто, в побуті підкріплюємо те, що ми вивчили, щоб дитина вчилася переносити. Далі, складності з перенесенням засвоєних навичок із однієї ситуації в іншу. Заміна гнучкої поведінки, враховуючи обставини паттернами, тобто однотипними, завченими багато разово повторюваним діями. Діти дійсно, коли ти їм даєш одне і те ж так однотипове завдання, там посортувати геометричні фігури, посортувати там певні предмети. Але коли дитина приходить додому і ти починаєш на побутовому рівні щось щодо кольорів стосується, дитина розгублюється. Отже, потрібно це все підкріплювати на занятті, у побуті і в грі. Тобто, коли дитина грається, сюжетно-рольова гра, також це підкріплювати набуте. Наступне – труднощі під час виконання завдань, які потребують оперувати декількома признаками предмета або виконання ланцюжка дій. Отже, коли дитина вивчила геометричні фігури, коли вона вивчила розміри – великі, середні, маленькі, коли вивчила кольори, дитині буде важко, коли ви скажете «візьми на столику великий жовтий трикутник». Отже, це декілька зразу признаків треба осмислити і взяти ту, що потрібно фігуру. Саме такі труднощі виникають, і за допомогою різних виконання завдань практичних ми вчимося і розвиваємо цей навичок. І останнє – це порушення створення цілей і планування дій. Це можемо робити тільки за допомогою підказки. Ну, під час, наприклад, сюжетно-рольової гри. Дитина сама не навчиться гратися, навіть коли в неї буде безліч гарних і розвиваючих іграшок, потрібно постійно дитину наштовхувати, підказувати і допомагати планувати свої дії.
як займатися з дитиною. Взагалі-то починати заняття потрібно з дитиною з самого маленького віку. Це будуть дидактичні заняття. Спочатку вони будуть на килимку, сидячи на підлозі. Обов'язково сідаєте напроти дитини, тому що дитина з синдромом Дауна дуже вміє гарно копіювати, повторювати нас. І це їхня сильна сторона, яку ми маємо використовувати. Далі. Якщо дитина вже зовсім доросла і працює вже давно, але ми маємо розуміти, що не завжди фізіологічний вік дитини з синдромом Дауна відповідає її розумовому когнітивному розвитку. Тому не обов'язково, якщо дитині 10 років, то вона вже буде читати, рахувати і так далі. Ви маєте розуміти, що в дитини може бути легкий когнітивний розвиток, а може бути помірна розумова відсталість. І зрозуміло, що в 10 років дитина не буде це все виконувати. Тому ви підбираєте завдання, ті, які підходять саме індивідуально цій дитині. Який матеріал використовувати для заняття? Далі я трошки покажу на слайдах і розкажу певні завдання, які потрібно виконувати, але матеріал має бути для сортування по кольорах, для конструктивної діяльності, за зразком, по жорсткій схемі, тобто це пазли, дошки Сегена, кубики для будування будиночків і так далі. Також це мають бути цифри, це мають бути предмети, які ми маємо рахувати і так далі. Як проводити заняття за столом? Отже, обов'язково дитина з синдромом Дауна сидить напроти вас. Якщо дитина має якісь поведінкові певні розлади, то я раджу таку дитину фіксувати стільчик, який ось фіксується столиком задвижним. Тобто така дитина, їй важко сконцентрувати увагу. І інколи вона думає про те, не як виконати завдання, а як зручно сісти. Тому ви маєте враховувати таку особливість дитини і підбирати їй меблі і навколо неї мають бути також такі меблі, які б не заважали, не відволікали. Як обрати завдання, які підходять дитині на сьогодні? Це те, про що я казала, що якщо дитині 10 років, це не обов'язково, що дитина вже має виконувати те і те, тому що дитина з синдромом Дауна має певні затримки. Тому, коли ви перше бачите дитину, ви просто задаєте звичайні завдання, які вона має виконувати в цьому віці. Якщо ви бачите, що дитина не справляється, ви підбираєте більш простіше завдання. І тоді ось таким чином ви знаходите те, на якому рівні зараз знаходиться дитина. І від нього вже відштовхуєтесь. Звичайно, ви обов'язково поспілкуєтесь з батьками, ви її опитаєте, а чи дитина рахує, а до скількох рахує, а чи співвідносить кількість і цифру і так далі. Як зробити заняття цікавими для дитини? Звичайно, це обов'язково має бути заняття у вигляді гри. Далі, ви маєте розуміти, що дитина швидко втомлюється, тому бажано за заняття декілька видів діяльності змінити. Тут ми могли помалювати, порозмальовувати різні фрукти різними кольорами, тут ми посортували, тут ми взяли, наприклад, пазли 4 частинок і поскладали різні фрукти, через різну картинку накладаємо на зразочок і так далі. Отже, змінюємо різні види діяльності і обов'язково підтримуємо дитину. Ми створюємо ситуацію успішності. Якщо в дитини щось не виходить, наштовхуємо, підказуємо обов'язково, щоб дитина бачила, що в неї виходить. І в кінці, звичайно, похвалити. Ти сьогодні зробив те і те, вірно, ти молодчинка. Отже, тоді заняття для дитини будуть цікаві. Як навчити дитину в грі?
Гра, звичайно, це дуже велика частина життя дитини, і діти з синдромом Дауна 6-7-8 років, вони також з задоволенням ще граються. Тому ігри ми підбираємо сюжетно-рольові, дитина приймає участь в певній ролі в цій грі. Наприклад, ми граємо магазин, я продавець, ти покупець, ось у нас товари, ти приходиш, вибираєш, розраховуєшся і так далі. Далі, як навчати дитину у побуті? Ну, це дуже важливо для батьків, тому що саме батьки працюють з дітками у побуті. Ви обов'язково маєте батькам після закінчення заняття розказати, чим ви займалися сьогодні, яка була лексична тема. І під час, наприклад, шляху з дитиною додому батьки також працюють над цією темою, продовжують. Дома вивчили, наприклад, сьогодні геометричні фігури, працювали над ними. Дома нехай мама зробить також печиво з печі, зроблять круглі печива, квадратні і так далі. Тобто постійно це має бути в дидактичні заняття, побут, сюжетно-рольова гра. У дитина в цих трьох постасях постійно має рухатися. Далі, чому порушення чутливості впливає на готовність дитини займатися? Є дітки, дуже багата частина діток з порушенням слуху, з порушенням зору діток з синдромом Дауна. І це, звичайно, негативно впливає на роботу дитини, на її когнітивний розвиток. Тому, обов'язково знаючи це, ми під час заняття одягаємо слухові апарати, якщо дитина їх носить, одягаємо окуляри, тому що результативність теж залежить заняття від цього. Як оцінювати успіхи дитини в процесі заняття? Взагалі-то я пропоную ось таку сітку оцінювання дитини. Самостійно виконує, тобто дитина повністю опанувала навичком і знанням і виконує завдання. Виконує з підказкою, тобто виконує, але треба все ж таки дитині чуть-чуть допомогти. Далі, виконує з допомогою, це вже 50 на 50, тобто дитини виникають певні складнощі і ви дитині допомагаєте. І останній рівень оцінки – це дитина не виконує. Ну, скорочено я записую – не виконує Н, виконує з допомогою ВД, виконує з підказкою ВП і виконує самостійно С. Ось таким чином я оцінюю рівень охоплення навичка або знання. Далі, особливості розвитку дітей з синдромом Дауна. Я буду скорочувати, швиденько буду проходити, на деяких пунктах буду зупинятись, тому що час, на жаль, біжить. Перше, повільне формування понять і формування навичок. Низька здатність оперувати кількома поняттями одночасно. Нерівність розвитку дитини в різних сферах – рухливі, мовленнєві, соціально-емоційні. І тісний зв'язок когнітивного розвитку з розвитком інших сфер. Далі, особливість предметно-практичного мислення і необхідність використання декількох аналізаторів одночасно для створення цілісного образу. Тут я хочу зупинитися, що дитина з синдромом Дауна, їй краще раз побачити, аніж 10 раз почути. Інформацію, яку вони сприймають на слух, дуже важко дитина осмислює і розуміє. Найкраще дитина з синдромом Дауна опановує за допомогою практичної діяльності з предметами. Далі, порушення сенсорного сприймання і різний рівень і темп розвитку кожної дитини. До речі, хочу зробити невеличкий анонс. Я хочу запропонувати освітньому проєкту на урок наступний вебінар, який я буду проводити, і це буде тема проведення заняття групового з дітками різного віку та різного рівня розвитку із синдромом Дауна. Дійсно,
синдром один, діагноз один, але діти навіть одного віку настільки різні, що важко їх звести в групу одну і проводити заняття. Отже, а я маю такий досвід роботи і от невеличкий анонс. Далі. Основні напрямки розвитку та навчання дітей різного віку. Це те, на що основні такі ми будемо звертати увагу, над чим будемо працювати. Перше – це увага та пам'ять. Друге – це логічні завдання. Третє – розмір, форма, колір. Четверте – конструктивна діяльність. П'яте – мова та мовлення. Шосте – навчання рахунку. Далі – навчання читання та письма. І ігрова діяльність. Це основні напрямки роботи з дитиною з синдромом Дауна. І не дивлячись на те, скільки їй років і на якому етапі розвитку зараз знаходиться дитина, всі оці елементи мають бути в системі. Що може негативно впливати на розвиток пізнавальної сфери дитини з синдромом Дауна? Це відсутність пізнавального інтересу. Взагалі дуже багато діток, в яких помірна та глибока розумова відсталість, їм все дається дуже важко. Їм постійно потрібно займатися, постійно є досвід негативний невдач. Тому оцю відсутність пізнавального інтересу ми підкріплюємо отим методом вдалого навчання, коли ми дитині допомагаємо, підказуємо, наштовхуємо дитину на правильну відповідь, щоб дитина ніби сама справлялася і розуміла, ой, в мене вийшло, мене похвалили. Далі, особливості мисленнєвих процесів, зокрема уваги та пам'яті. Вже про це я говорила, що увага може бути розсіяна, тому обов'язково на протязі заняття ми використовуємо різні види діяльності, часто їх змінюємо. Якщо ми бачимо, що дитина вже не сприймає вас, не сприймає гру і заняття, то взагалі можна встати, порухатись на килимок і так далі. Тому що ми маємо розуміти, що це особливість така фізіологічна в дитини. І особливість пам'яті про те, що я казала, що обов'язково потрібно повторювати і закріплювати ті навички, які вже сформовані, які вже є, і дитина ними самостійно користується. Але якщо не буде повторення їх, вони будуть повністю втрачені. Наступне – розлади поведінки. Дуже багато діток з синдромом Дауна рухливі, вони люблять рухатися, дуже люблять не посидючі, не хочуть сидіти на місці. От такими дітками, звичайно, ми будемо починати роботу з килимка, тому що посадити дитину за стіл, за стільчик буде важко. Вже коли дитина на килимку більш-менш працює, тоді вже ми поступово будемо сідати за столик. Або так, чергуємо, попрацювали за столиком, встали, трошки порухались, посиділи, трошки на килимку погрались і так далі. Розлади сфери почуттів, сприйняття. Також казала, це розлади зору, розлади сенсорного сприйняття і слуху, це все негативно впливає на когнітивний розвиток. Швидка виснажливість. Так, для дитини маленької, звичайно, заняття буде проходити на початковому етапі 15-20 хвилин, а тоді далі вже поступово ви будете збільшувати час. Сильні сторони дітей з синдромом Дауна – це оптимальне сприйняття інформації через зорові та тактильні аналізатори, наслідування дій дорослих та інших дітей, механічне запам'ятовування інформації, тобто не прикладаючи до того зусиль, дитина оперує різними предметами, ігрушками, цифрами, вона механічно їх запам'ятовує, потреба в комунікації і достатній рівень соціалізації. Швиденько слабкі сторони дітей з синдромом Дауна, що негативно також впливають. Це інтелектуальна недостатність або ментальні порушення. Недостатня концентрація уваги. Погане сприйняття інформації через вербальні засоби комунікації.
особливості процесів запам'ятовування та накопичення інформації, особливості м'язового тонусу, порушення сенсорної інтеграції, сенсорний дефіцит. Отже, коли ми будемо працювати з дитиною по отим напрямкам, про які я казала, ми можемо розбити все це на 4 блоки. Я зараз коротенько розкажу про кожний блок, з чого починати і як нарощувати складність завдання з кожним блоком. Далі в кінці презентації я виставила роздруковані скріншоти цих блоків, тобто про те, що я зараз буду розповідати, вони коротенько, стисло є в сітках, за якими ви можете вести документацію, фіксувати роботу свою, чого дитина вже досягла, і стовпчик оцінка писати там «виконую з допомогою», «виконую з підказкою», «самостійно» і так далі. Отже, в презентації вона є, ця сітка, ці таблиці, і ви зможете їх потім використати в своїй роботі. Отже, перший блок, він іде найпростіший, початковий. Це завдання, що базується на розумінні про постійність предмета і понятті «однаковий». Отже, перше – це увага і пам'ять, розуміння про постійність об'єкта. Тут ми використовуємо ігри для того, щоб дитина розуміла, що якщо вона не бачить певний предмет, це не означає, що він десь поруч, його немає, що він зовсім зник і його не існує. Для цього є на початковому першому блоці така гра. Ми беремо 2 стаканчика. І під них ховаємо певних 2 предмети. І показуємо, що ось вони є на столику, ми їх накрили стаканчиком. Дитина їх не бачить, але вони ось підняли. Є. Тут під цим стаканчиком рибка, а під цим, наприклад, кішка. Знайди, під яким стаканчиком кішка, згадай, ану, відкри і так далі. Отже, мають розуміти, що хоча вони накриті стаканчиком, дитина їх не бачить, але ці предмети тут є, вони присутні. Далі, розмір, форма і колір, сортування з опорою на зразок, формування поняття однакове. Взагалі, перший блок ми починаємо з 2 кольорів. Спочатку працюємо з основними кольорами. Це жовтий, зелений, синій і червоний. Ми беремо, наприклад, жовтий і зелений, беремо 2 тарілочки і беремо, наприклад, лічильні палички цих кольорів. І дитина бачить, що в одній тарілочці у нас зелена паличка лічильна, а в другій жовта. І ось візьми такі, поклади в тарілочку, де такий самий, однаковий. На початковому етапі це може бути жест. Однаковий ось так або ось так. Дитинка опановує цей жест і використовує. Далі, сортування по виду. Ми, наприклад, беремо шишки і беремо жолуді. І в одну коробочку їх перемішуємо. І так само 2 відеречка. В одну кладемо для зразка шишку, в другу жолудь. І дитина сортує по виду. Далі, сортування за розміром. Спочатку ми беремо 2 розміри. Це великий і маленький. І також за зразочком дитина сортує. В цю тарілочку ми складаємо великі, в цю тарілочку маленькі. Далі, сортування за формою. Форми будуть такі: круг, трикутник, квадрат, прямокутник, тобто теж основні. Зрозуміло, що ромб, там трапеція і так далі, це буде вводитися вже потім в блоці 4. Сортування за кольором. Далі, конструктивна діяльність, конструювання за жорсткою схемою. Це маю на увазі дошку Сегена з ручечками вкладиші. Починаємо ми, звичайно, щоб дошка була невелика і предметів було небагато. 4-6 предметів.
Далі, рахування, навчання рахунку. Перший – це зрозуміння поняття «один», опанування жеста «один» і ігри, коли дитина бере один предмет такий, отакий і так далі. Наступний – ігрова діяльність. Це самостійне виконання функцій з ігрушкою. Коли дитина бере машинку, вона має її катати, а не сидіти і колесиком крутити. Так, вона має розуміти, що машина їде, побуркати і так далі. Коли дитина бере лялечку, вона її одягає, причісує, годує, кладе спати. Отже, дитина має виконувати з іграшкою ті функціональні дії, для чого ця іграшка використовується. Другий блок – це вже завдання, що базується на вмінні оперувати одним поняттям. Тобто будуть всі ці самі елементи, але вже буде більш складніше завдання. Звичайно, до другого блоку ми переходимо тоді, коли дитина опанувала першим блоком. Увага та пам'ять. Запам'ятовуємо 3-4 предмети. Розмір, форма, колір. Вибір за названою кольором або формою. Так, теж ще по дві, але ми вже говоримо дитині. Не кажемо, знайди таку ж саму, знайди однакову, а візьми червону, поклади в мисочку з червоними, знайди зелену і так далі. Конструктивна діяльність – це конструювання за схемою, методом накладання. Тобто ми беремо картинку, її в двойному екземплярі, одна ціленька, друга розрізаємо навпіл. Це може бути розріз і прямо, і навкіз, але на дві частини. І дитина, накладаючи на зразок, ту відрізану частинку складає малюнок. Коли дитина впоралась і опанувала з двох частин, ми беремо малюночок, розрізаємо на три, на чотири і так далі. Навчання рахунку – це поняття вже 1 і 2, і дитинка знайомиться з цифрами 1 і 2, і з ними вже оперує. Ігрова діяльність – самостійне виконання окремих сюжетних ігрових дій, сюжетна гра, що проходить під керівництвом дорослого. Тобто ми обговорюємо з дитиною, що ми граємось, хто мама, хто донька і так далі. Ми дитину вчимо гратися. Наступний, третій блок – це завдання, які базуються на вмінні оперувати двома поняттями одночасно. Увага та пам'ять – використання інструкцій з двох кроків або двох значущих слов. Ну, наприклад, візьми червоний трикутник, візьми синій трикутник. Тобто вже два поняття дитина розуміє і виконує інструкцію. Логічне мислення, підбір асоціативних пар. Дуже багато ігор можна скачати в інтернеті, заламінувати, але можна і готові. Це, наприклад, де тваринка живе. Так? Тваринка і такі пазлики між ними, з'єднується будиночок тваринки. Наприклад, мама і дитинча. Знаходимо, з'єднуємо і так далі. Розмір, форма, колір, класифікація. Тут вже дитина і сама має називати, ну, на тому рівні, як вона може, називати колір. Тобто показує, бере і каже, що це червоний там квадрат чи так далі. Формування поняття середній, самостійне називання розміру. Тобто на першому блоці в нас було великий і малий, зараз вже вводиться поняття середній. Звичайно, це все вводиться на практичне, під час практичного роботи і оперування з предметами. Самостійне називання геометричних форм, самостійне називання кольорів, вибір предмета за двома ознаками, класифікація по видах. Тобто ми беремо, в одну тарілочку складаємо фрукти, в другу тарілочку, наприклад, складаємо одяг. Це має бути сортування за ознакою, але предмети ще далекі один від одного. Потім вже четвертий блок, то ми будемо сортувати овочі і фрукти, одяг і взуття,
І так далі. На цьому етапі ми сортуємо далекі один від одного предмети. Далі, конструктивна діяльність також продовжується. Це за схемою. Тут вже буде більша кількість картинок. Тут же можна використовувати пазли, які складаються там 6, 8, 9, 10 частинок. Вже за зразком ми будуємо з цеглинок. Ну, наприклад, вчитель показав, дитинка повторила і так далі. Далі, вже навчання рахунку, ми переходимо до рахунку в межах трьох, ознайомлюємося також з цифрою 3, вже вчимося перераховувати предмети і в підсумку з'єднувати кількість з тою цифрою, яка відповідає. Тобто порахували 3, наприклад, там книжечки, беремо цифру 3 і співвідносимо. Наступне, співвіднесення, кількості і числа – це те, про що я сказала. Вибір заданої кількості предметів з перерахунком. Отже, ми даємо цифру, наприклад, 3 і кажемо, візьми, будь ласка, от стільки предметів. І дитинка має під цією циферкою 3 побудувати 3 предмети. Далі, наступне – це ігрова діяльність. Тут дитина вже починає самостійно сюжетну гру виконувати різні ланцюжки дій. Тобто дитинка лялечку погодувала, причесала, одягнула, пішла з нею погуляла, прийшли додому, лягли, помили ручки, ніжки, лягли спати і так далі. Але, звичайно, і продовжуємо сюжетно-рольові ігри під керівництвом дорослого. Наступний четвертий блок – це завдання, що базується на вмінні оперувати трьома поняттями одночасно. Увага та пам'ять – виконання інструкцій із трьох кроків або трьох значущих слів. Ну, наприклад, візьми великий жовтий трикутник, візьми середній червоний круг. Тут же вводиться три поняття одночасно, і дитина практично їх виконує. Далі, логічне мислення, підбір асоціативних пар продовжуємо, можемо вже ускладнювати різні завдання. Продовження послідовностей, класифікація з пошуком зайвого предмета, тобто ми даємо 4 предмета, 3 із них об'єднані чимось одним, наприклад, 3 фрукта і серед них 4-й овоч. Дитина має знайти зайвий. Наступний, четвертий блок – це розмір, форма, колір, класифікація, вибір предмета за трьома ознаками. Самостійне називання двох ознак предметів, форма і колір, тобто дитина сама по своїм мовленням можливостям має це сказати. І так далі. Класифікація за видами, тут вже ми підбираємо близькі овочі, фрукти, одяг, наприклад, і взуття, ну, ще може бути транспорт повітряний, наземний, водний і так далі. Наступне – це конструктивна діяльність. Тут вже ми беремо, наприклад, за схемою це пазли, які можемо вже без зразочка складати, шукати. Тут вже пазлів буде більше різних. Конструювання за зразком, з урахуванням кольору. Тобто у нас є перед дитиною на малюнку зразочок, і вона має за ним викласти поруч із різних кольорових фігур певне зображення. Конструювання з опорою на раніше сформоване уявлення про предмет, тобто зразка немає, дитина з лічильних паличок, наприклад, має побудувати будиночок, так, стіни, дах і так далі. Складання цілої частини, це можуть бути пазли, вже 20 і більше частинок. Навчання рахунку, тут ми вже рахуємо в межах 5, співвідносимо цифру і кількість,
дитина називає, рахує. Тут також граємо в магазин, кладемо, наприклад, предмети, біля них ціна, дитині даємо копійки, і дитина має подивитися, скільки коштує, вам скільки копійок відрахувати. Розв'язання задач на додавання з допомогою лічильного матеріалу, розв'язування прикладів на додавання з допомогою лічильного матеріалу. Ігрова діяльність. Тут повністю вже самостійна сюжетно-рольова гра, і дитина виконує одну із ролей. Ігри з заданими правилами. Це можуть бути ігри, коли ми ходимо фішечками, наприклад, доміно, п'яниця, коли ми витягуємо два числа, я витягнула і ти витягнув. У мене один, в тебе три, в тебе більше, ти забрав. І так далі. Хто перший? Це ця гра, що кидаємо кубик і рахуємо, і фішечками ходимо. Отже, такого плану ігри. Використовуючи от всі ці блоки, про які я тільки що коротенько вам розказала, ми з колегою були створили карту обстеження розвитку дитини. Ви можете також, вона є в презентації, ця карта, ви можете також її переглянути і використовувати. Обов'язково записуємо прізвище, ім'я дитини, день народження, тобто вік. І кожного разу ми, коли з дитинкою оцінюємо її досягнення, ми пишемо дату. Ну, звичайно, якщо ви працюєте з дитиною щодня, то це може бути обстеження проводитись раз в 3 місяці. Якщо ви рідше займаєтеся, то, звичайно, це буде обстеження десь раз на півроку. Тобто, зрозуміло, що за місяць або за тиждень таких особливо досягнень різких не буде. Тому обстеження ми проводимо через 3 місяці, через 6 місяців. Ось те, про що я казала. Я ці блоки, про що я говорила, я їх в сітку приготувала вам, і ви можете просто з презентації їх взяти, використати, ось, по кожному роздрукувати для себе і використовувати, коли ведете свою документацію, свої обстеження певної дитини і так далі. Коротенько приклад проведення дидактичного заняття. Звичайно, перед тим, як я готуюся до заняття, я вибираю лексичну тему. Підбираю до цієї теми ігри, завдання, які ця дитина конкретно на сьогоднішній день може виконувати, використовуючи її можливості. Далі визначаю мету кожного завдання, що я хочу досягнути. Після заняття я коротенько спілкуюсь з батьками, розказую, що ми робили, яка була тема і які рекомендації, що зробити можна вдома. Ось приблизно список лексичних тем, які можна використати. Овочі та фрукти, свійські тварини, дикі тварини, одяг та взуття, іграшки, пори року, професії, транспорт, меблі, посуд. І ось на ці теми ви орієнтуєтеся. І вибрали тему, наприклад, свійські тварини, і на протязі заняття ви і рахуєте їх, так, і взяли дошку з вкладками, там теж будуть тваринки, далі пазлики з тваринками і так далі. Сортуємо, наприклад, в мене є кольорові рибки, вони різного кольору і різні рибки. От, також можна сортувати. Коротенько зупинюся ще на особливостях формування у дітей з синдромом Дауна читання і письма. Дітям дуже важко співвідносити звук і букву. Багато звуків дітки не вимовляють, через те іде ускладнення в розумінні звуку і перенесення його на письмо в букву. Вивчення букв також, зливання їх в склади і в слова. Тому завжди рекомендую діткам з синдромом Дауна використовувати глобальне читання.
Дуже часто діти не розуміють те, що прочитали. Читає, прочитав там оповіданечко, ти питаєш, про що ти читав, дитина не може пояснити. Далі у багатьох діток є дисграфія. Вони не бачать рядочок, вони не розуміють, де звідки писати, де початок, де кінець і так далі. Пишуть букви в зеркальному зображенні. Ось. Я думаю, що на цьому ми зупинимося. Основні такі блоки я вам розказала, показала в презентації, як ви можете вести обстеження і фіксувати роботу з цими дітками. Зараз прошу бути активними і задавайте питання. Буду рада вам відповісти і бути корисною. Так. Прошу, будьте активними. Можливо, хтось писав раніше питання, продублюйте, тому що я не відволікалася на наш чат, щоб не загубити думку. Угу. Дякую, пані Світлана, за відгук. Добре, дякую. Я бачу, що освітлила я непогано матеріал, тому рада, що запитань немає. Хочу ще трошки, пару хвилиночок лишилося. Хочу розповісти про ще про наш центр, що зараз дуже багато діток приїжджають з різних куточків, які, ну, діткам вже по 6, по 7, по 8 років, а дитині тільки встановлений діагноз, і дитина тільки починає зараз уже, ну, в такому віці реабілітацію і корекційні заняття. Тому я хочу звернутися до вихователів, які працюють у садочках, які більше бачать діток і працюють з ними з маличку. Якщо ви бачите, що в дитини є певні порушення і поведінки, і уваги, і мовлення, я розумію, що батькам важко це донести, і батькам важко це прийняти, що у них дитина з певними вадами, з певними порушеннями. Але знаходьте ті слова, працюйте разом з психологами і кажіть батькам, нехай звертаються, нехай не затягують і не чекають, тому що дуже багато батьків думає, а воно пройде, а почне говорити, а заспокоїться, буде працювати на занятті, буде уважно і так далі. Є багато таких випадків, коли, звичайно, саме не проходить. І чим раніше батьки звернуться до нас, до реабілітаційних центрів, будуть ходити на корекційні заняття, до логопедів, до дефектологів, чим раніше це почнеться, тим краще буде для дитини. Звичайно, батькам треба пройти цей етап прийняття, що дитини є певні порушення, але ми маємо допомогти їм в цьому, щоб заради дитини. Так, якщо така дитина погано розмовляє, то з нею має над цим працювати логопед. Дивіться, дивлячись, який вік дитини, ми розуміємо, що є певний період сензитивний у всіх діток, і, звичайно, у дітей з синдромом Дауна також. Тобто, якщо дитина 8, 9, 10 років, це вже сформована дитина щодо мовлення. Тому, якщо ви бачите, що дитина погано розмовляє, то, звичайно, логопед обов'язково має працювати з такою дитиною. Але не тільки логопед, але і вчитель-дефектолог, і асистент вчителя, і вихователь також може над цим працювати, тому що
логопед може поставити звук, логопед може зробити логопедичний масаж. Але щоб мовлення дитини збагачувати новими словами, розширювати цей активний словниковий запас, мають працювати всі спеціалісти, і в тому числі батьки, звичайно, дома. Дякую за запитання, дуже доречне запитання. В умовах інклюзії вчителі логопеди працюють з такими дітьми. Так, так, звичайно. У нас в центрі також є логопеди, і дітки ходять до них, звичайно, з синдромом Дауна також. З малесенькими дітками, то, звичайно, вони роблять масажі логопедичні, тому що в цих діток часто м'язи дуже слабі або навпаки дуже напружені, зажаті. Отже, над цим також працюють логопеди. Я дякую вам за запитання, дякую за увагу, на все добре і сподіваюсь до нових зустрічей. Усім гарного вечора, до побачення.